Уяви, паперові хустинки винайшли майже 90 років тому. Як до цього люди жили без них, не уявляю. Я можу тобі розповісти, тому що я в дитинстві ходив з звичайною хустинкою, а це було, ну, років 30 тому, і якось вижив. Добре, що до тебе прогрес дійшов. Але ж, насправді, друзі, до всіх прогрес дійшов, але ж він має зворотній бік, тому що, наприклад, в інтернеті можуть вам порадити будь-що завгодно. Але ж, насправді, не всі поради працюють. Усі перевіряє наша Анна Марія Поліщук і зараз готова розповісти, що працює, а що ні. Коли чистиш кросівки, здається, ось ця смужка вже ніколи не буде такою білою, як колись. Ми вирішили будь-якими способами зберегти взуття таким, як пам'ятаємо його у перший день. А тому знайшли лайфхаки. Проблема – брудна взутті. Часто дуже страждають кросівки, з якими важко розлучитися бодай на день. Радять почистити відбілюючою зубною пастою. Проблема – брудна взутті. Вирішення – зубна паста. Вичавіть зубну пасту на щітку і просто натирайте вже не білу смужку кросівок. Терти доводиться довго. Витираємо пасту. Так, кросівок чистіший, але білосніжної майже нової смужки ми так і не отримали. Вердикт – не працює. Часто у кросівок для спорту страждає носова частина. В інтернеті радять спосіб, як позбутися цієї проблеми. Проблема – брудна взутті. Вирішення – молоко, крохмаль. Наливаємо 2 ложки молока. Додаємо ложку крохмалю. Перемішуємо. Тепер акуратно наносимо суміш на взуття. Важливо не задіти тканину, аби на ній не залишилося плям. Залишаємо кросівки на кілька хвилин, так щоб крохмаль з молоком підсохли. Витираємо. Дивовижно, бруд стерся без будь-яких зусиль. Різниця очевидна. Вердикт – працює. Є ще один спосіб. Дуже дивний, але пишуть – дуже дієвий. Перевіримо. Проблема – брудна взутті. Вирішення – оцет, пральний порошок, перекис водню. Змішайте ложку оцту з ложкою перекису водню. Додайте ложку прального порошку. Почалася реакція. Суміш дуже напінилась. Начищаємо колись білу смужку кет і нічого. Білосніжність смужки так і залишилась у наших спогадах. Вердикт – не працює. Рятівник всіх і всього – оцет. Може, і на цей раз спрацює. Тим більше, що у цьому лайфхаку його потрібно змішувати з реактивами для манікюру. Проблема – брудна взутті. Вирішення – оцет, ацетоновий засіб для зняття лаку з нігтів. Розведіть ложку оцту з ложкою засобу для зняття лаку. Цією сумішю натирайте брудну смужку взуття. Бруд забирає відразу, без особливих зусиль. Є страх, що якщо така суміш потрапить на тканину, то зіпсує її, роз'їсть фарбу. Однак із завданням відчистити смужку вона впоралась. Вердикт – працює! Оцет із засобом для зняття лаку і крохмаль з молоком. 2 суміші, які чудово впоралися з брудом. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам, ми перевіримо.